Боже, яка чудова мелодія. Прям не хочеться переривати. Вітаю всіх, шановне панство. Всім гарного вечора. Наш відьмак продовжує свою подорож. Із підземель лавалеттів ми пройшли фактично першу частину прологу, так би мовити. Або перші 3 частини, це вже залежно від того, як рахувати. І зараз будемо думати, як же вибиратися з цієї в'язниці. Добренько, що ми можемо зробити? Можемо вийти, так. Треба в першу чергу знайти свої речі. Боже, як же посічена у бідолахи спина. Майже як у Гекара в одній із серій Вавилону 5. Якщо хтось взагалі знає, хто це такий. Хто знає, то плюсуйте в чатик. Ага, це замкнено. Отже, цікаво, до речі, працює. Прохід крізь двері виконується за допомогою окремої анімації. Тобто я не можу просто спокійно собі проходити крізь двері, маневрувати таким чином. Цікаво. Амулет, до речі, з нього не зняли, що доволі дивно. А, це і є мої речі. Стривайте. Ні, якась мала палиця. Так, відьмак нині не той, що раніше. Замість сталевого меча у нього тепер палиця. Маємо поношені шкіряні рукавички, зілля кота. Ну, можливо, знадобиться пізніше. Руну навіть нікуди покласти, звісно ж. Ключ від в'язниці. Добре, вилазимо звідси назад. Так, звуки тут, звісно, веселі. І камери мають бути сповнені. Адже щойно перемогли лавалеттів, перемогли ворога. Значить, багато полонених. А після загибелі короля, думаю, багато хто злий. І цю злість буде виміщати на полонених. Ага. Стоп, ви хочете сказати, що ми можемо пересуватися в режимі стелс? Цікаво. Тихо, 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 я не те хотів зробити. Цікаво. Вітаю, сенсейко. Привіт тобі від Катюхи. Ми розглянемо його пропозицію. Каже, що розглянемо твою пропозицію з приводу прізвища. Що насправді це? Наче жартома це сказав. Так, добре. Ось і наш стелс. Що кажеш? Ясно. Так, добре, підбираємо це. Ну, непогано з паличкою порається. Стоп, я ж чітко бачу мішечок, а ну підніми. Може тобі треба меча покласти? Та підніми мішечок. Ау! Та оближ ці сволоскипи, мішечок, я хочу лутати. Ясно. О, привіт. Як справи? Сидиш? Ну сиди, сиди. Так, погнали далі. Там хтось спить. Відьмак, він же Довакін, він же Асасін. Він же багато хто. Взагалі. Так. Хто ще там у нас у в'язниці починав? Невіварін теж. Звісно ж, той герой, який був у 4-му Облівіоні. А от що ж зараз я не пригадую, хто більше. Хто ще з цього? Хто ще починав свій шлях з в'язниці? Ти диви, заздрите? Ну, значить, сидіть тут досконом, шановні. Слухайте, стелсом краще, тому що вони виживають. Палицею я наче їх вбиваю на руці. А, ясно. Не спрацювало. Що у нас є? Ар. Треба попрацювати над влучністю. Ой-ой. Ти палицю свою дістаєш? Один за всіх та всі за одного, ви ж не мушкетериш, панове. Все, теча перервана. Починаємо наново. Я не зберігався.
Ну, принаймні, тепер можна не витрачати час на обшуки. Що це тут у тебе? Щось тут засвітилося? Чи мені здалося? Записку не можна прочитати, ні? Було б взагалі непогано їх не вбивати, а от саме якось виробити. Хоча, з іншого боку, палицею він, може, їх і не вбиває. Так, ще раз рукавички. Надягаємо. Зберігаємося. Щоб більше таке не повторювалось. Ревеліо щось бачить? Ні, Ревеліо нічого не бачить. Damn torches. I can't sneak out in this light. Huh? What was that? Dearest Lily, I cannot wait to hold you once more. She ought to like me. Я думаю, його виманити, а там натомість двері зачинились. Він там? О, давай. Оп, так. Не спрацювало. Так. Вау, нічого собі. Оце так добивання. Перерозумію, що мається на увазі під більш кіношною. Під тим, щоб гра стала більш кіношною. Так. Цікаво, тут взагалі якось по-справжньому застелсити можна, чи так і будемо прориватися? Оп. Вважайте, що це був стелс. Ти звідки я навалявся? Я тебе не бачу. А це він своєю довбою накидує. З нього вийшов би непоганий поліцейський. You deaf or what? I said a prisoner's escaped! Here I am. Guards! What the fuck else where the hell is everyone? Guards, over here! О, тут є гривні. Визімські. It's hiding part of the dungeon. I needed a bit of courage. Had a few drinks beforehand. You were supposed to get caught, but not for thieving. So, where's Because this for that they prisoner, whip huh? you first. Mine playing How tricks we again. supposed to see the I swear on corridors my among all mother's them life, he scats? was there a minute ago. You said back, not backside. You were supposed to trust that. Ну і як це мало спрацювати? Так. Певно, щось треба нажимати на те, для того, щоб скрадатись. Ключ від верхнього підземелля, оренди палітурка. Цікаво, про що вони розмовляли, поки мене не перервали. Про те, що їх мали піймати за щось інше. Я правильно розумію? Але вони, мабуть, вже більше нічого не скажуть. Добре. Як скрадатися? Просто покласти меча? Точніше, палицю? Певно, що так. Добре. Що тут у нас? Діжки. Діжкоплавцем будемо ми, як у Хобіті. Діжкоплавець? Оце вже цікаво. Кат-сцена. Цікаво, як же потім Геральту відмитись від таких звинувачень? О, лавалет. Треба його врятувати, мабуть. Ого. Нічогенько собі. Уміє. Оце так зустріч. What are you doing here? Same thing as you. Yes, but they imprison you. Why? They say I killed Foltest. Shame. I'd hoped to do that myself. Do you know my mother's fate?
Foltest did her no harm. Foltest ordered the Blue Stripes to guard her like some invaluable treasure. Bastard. Placing her among those dogs. One more nobly born should protect her. A baronet at least. Time to think about saving your life. To me, honor is more important than life. What do you plan to do? Not your concern. We must get to the oil store where there's a way out. Нафтобаза. I'm weak. You must help me. Пішли до нафтобази. I'll wait here. Return for me once you've cleared the way. Так. Але те, що він поранений, не завадило йому впоратися з 2 охоронцями, навіть будучи зв'язаним. Це круто. Крутий хлопець. Я думаю, не дарма ми його врятували. Особливо так враховуючи, що ми тепер в однаковому становищі. І враховуючи той факт, що він не став пробувати мститись. Ну, бачите, якби він був якийсь неадекват, він би сказав, що «О, відьмак, це все через тебе, я тебе зараз б'ю, тебе нема твого меча, ла-ла-ла». Ні, цей не спробував зробити нічого подібного. І це насправді класно. Тож з цим лавалетом ще можна потоваришувати, якщо, звісно, він переживе ці події, бо я його не пам'ятаю в 3-й частині. You're hurt? Упс. Sorry. Так, давайте на... Ні-ні-ні, давай ухиляйся і йдемо. Криса. Цікаво. Міцний. Щось типу міні-босса чи що? Ну, він його легко забере. Спробує сильними ударами, сильними трошки швидше пішло. Так, все, назад, бо зараз прокидеться. Непогано. Добре. А що це у нього? А звідки у нього меч орків Сарумана? А? Де він таке надибав? А можна мені такий? Він не має бути добрим. Саруман дещо тямив у металургії. Це можна смолоскипи загасити. Так. Шпагат, олія, тканина. Та все забираємо. Блакитна метеоритна руда. Це добре. А мої речі? Де мої речі? Сенсей, скажи, я їх часом не пропустив? Може вони десь там були, а я просто пропустив, і якщо це так, то у мене проблеми. Знову мала палиця, знову поношені рукавички. Я, Аріан Лавалет, урочисто присягаю, що народився і є батьком дітей Анаїси Бусі. Народив. Народив особисто, так? Чи я є батьком дітей Анаїси Бусі, які вважаються моїми рідними... Що? Які вважаються моїми рідними братами та сестрами? Ну, коротше, фейкове зізнання. Я зрозумів. А можна якось його підсмажити? Це фейкове зізнання. Воно не має тут залишитися. Хоча б забрати з собою, ні? Ану. Ігні. А вище. Це так не працює. Погано, дуже погано. Його треба спалити. Чому про це ніхто не каже? Не можна, щоб такі речі залишалися у везімської знаті. Везім від нас тепер нічого не чекає після того, як загинув Фольтест. Може, Геральт його і не вбивав, але все ж таки це Геральт його не вберіг. Його завдання було стерегти короля, а він не вберіг. Всі помиляються, звісно. Але в даному випадку ціна помилки зависока. Щоправда, і Геральт її сплачує по повній програмі. Добре. Позбутися охорони на шляху до виходу. Bastard! You fucking prick! Сам такий. Fuck you, cocksucker! Fuck you up the arse! Motherfucker! I'm gonna fucking kill you, hear me? I'll rip your
prick off and Я beat your head in перепрошую, with це що, it. таляр? Таляр, ти якось погладшав. Такими трьохповерховими матюками гнути, га? Та там знайшов персонажа, який матюкався, як капець якийсь. Оце Геральт. У нього тут Що він червона. так, ну, тому що він в полоні, його катували, посікли. Добре, хоч не ламіями. Нормально поговорили. І не кажу. Душевно так. Ага. Так, спробуємо підкрастись хоч раз. Він іде за ним. Я бачу. Так, назад. Схоже, він не спускається донизу. А, Ні, ну сліпандя ще той. Так. О! Бум. -1. а чого він Смолоскип такий погас. тупий? Вибачте. Ой, та всі охоронці у всіх іграх тупі. Згадай скайрімських. Навіть ти про них знаєш. А, це, коротше, ті, яким можна відро на голову надіти. Ага. А це Вони охоронця вражі? І вони будуть питати, а де ти подівся? Ви серйозно це Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Обережно. Він іде за ним. Все ж аж в текстуру заховав. Потім. Добре. Так, залутати в нього нічого. Давайте походимо, подивимось, що тут ще є. Як він вийде? От я от і шукаю, як ми вийдемо. Так. Загасили смолоскипи. Опа. Вартовий. Помітив? Начебто ні. Hello there. Так, скільки їх тут ще залишилось? Ой. З цим доведеться битися? Ні, не помітив. Сліпандя. Оце ти сліпандя. Хі-хі. Так, якщо приноровитися, то це не так і важко. Новий етап квесту. Підземелля лавалет. Давайте заберемо тут все, що можна. Метистовий пил. Я так підозрюю, мабуть, нам цей Роше поверне речі. Це фалмери. Ага, тоді зрозуміло. Чи правда, якби це були фалмери, вони б мали почути запах. Або на слух. Чи може у нас Геральт ступає тихо, як кішка. Режим скрадання я, до речі, вимкнути не можу. Єдиний спосіб це дістати зброю. Ти живий? Help me up. Up the stairs. This way. Ага, я зрозумів. Збереження недоступне. Еу. На нас хтось нападе. Слухайте, щойно він здолав зі зв'язаними руками двох охоронців, а тепер не може саме ти? Фалмери з коронавірусом, ясно. Ну так, тут же ж була якраз чума нещодавно. Я хоч в правильному напрямку йду? Здається, ні. Я вже повз цих вартових проходив. Так, і це ж місце з діжками, що це я одразу не зрозумів. Я, здається, розумію, як зараз буде просуватися. По ходу справи ми будемо знаходити суперників, треба буде покласти лавалета, замочити суперників, поставити і підняти його назад. Теж прикольно, такого не було в першій частині. А, і це знову не туди. Це отой сварливий розбійник, що там засів. Second door on the left. That's the oil store. Так, а давайте ми його приземлимо. Може мені вдасться зберегтися? Здалося. Прикольне обмеження. Ти вирішив показати йому кожну кімнату в цьому готелі?
Екскурсія, фактично. А оце у нас сховище з олією. А, це, мабуть, підземелля того самого замку. То точно, це не Візіма. Це той самий Come with замок. me. There's nothing you can do here. I've more to do now than ever before. Alone. I need no one's aid for what I aim to accomplish. Нафтобаза. Is that your final word? Farewell, Witcher. А може не треба? Стій! Блін, ну нащо жертвувати собою? Та підпалються і пішли. Алло. Забирайтеся з фортеці. Та все, молодець, пішли. Алло, валет. А, замкнено. А, він по колу запалює. Підпалює вже підпалене. Ясно. Шкода, шкода. Треба було його якось переконати забратися звідти. Прес F. Що я можу сказати? Шкода, я сподівався, що він якось ціліє. Так, це у нас який меч? Залізний, мабуть, так? Сталевий. Чудово. 10-13. Нафтобаза, новий підпал. Ясно. Це ворожий персонаж. Halt! Blimey, is that you, Witcher? They say you killed the king. Well, I didn't. And I'm going to prove it. I'm inclined to believe you. Glad to hear that. It'd be pretty stupid if I had to kill you now. Did all the Reavers survive the assault? Aye, they've been drinking themselves silly for 2 days now. I believe I owe you something. You don't owe me a thing. We wound up in a boiling cauldron during the assault. You know how it is when knights get caught in a tight passage. Nowhere to go. Those in the back push forward. Those in the front are stuck. And halberd blows raining down from above. I'd have been crushed if not for my armor. And about 10 blows landed on my helmet. My ears still ring and I puke time and again. But I live and breathe. Concussion. It'll pass. Добре. Ти був з грабіжниками в тій засідці на Скотелі? Ну, отже, так, добре тоді, що ми йому сказали не покладатися на той амулет і не приймати участі у тому дурному парі. Ну, так би просто взяв і загинув надарма. Не можна нехтувати безпекою, хоч найменшою безпекою під час воєнних дій. Were you on patrol with the Reavers when they ran into those Scoia'tael? Aye. Kenneth mentioned the unit was especially vicious. Notice anything out of the ordinary? A unit emblem or something? Right you up. They had masks made of the cloth of Special Forces uniforms, and they hollered a lot. Yorveth or some such. Where did the dragon come from? I've no idea, but it saved our asses. The elves ceased shooting at the sight of it. Can't tell you anymore, as we fled right then as if the devil himself was on our tail. Take this. Kenneth told me to study up, but I've not the mind for it. Just not cut out to be a dragon hunter, I guess. It could be useful to you, though. I need to go. There are sentries on the dike. No way you'll slip through. Can you distract them? I'll try, but remember, count me out if there's a fight. In fact, we could end up foes. I hope not. Go. Just give me a minute. І якби ми його не врятували, зараз було б нікому нам допомогти. Робіть добрі справи, вони іноді повертаються. The Kingslayer's escaped. We need to cut him off. Follow me. All right, let's go! Так, і можна буде забратися без зайвого смертовбивства. Бо можна було припускати, що довбнею Геральт нікого не вбивав, а от мечем вб'є. Бо краще уникати. Вбивство, адже це не найкращий спосіб довести свою невинуватість.
просто брати всіх, вбивати по дорозі. Тут щось. Harold, over here. Ага, Тріс Мерігольд тут. Не пощастило їй. Червона метеоритна руда. Нічого собі, слухайте, щедро. Bloody hell, you didn't have to torch the castle. You were to sneak out, avoid anything resembling a bloodbath. You left me the key to my manacles, not an invisibility cloak. Triss, is everything all right? Not exactly. I'm no longer the royal advisor. I've lost my post, my home in Vizima. Witcher's mistress, they call me. Kingslayer's whore. People say what they think they have to. I know, but They'll change their minds as soon as we find the Kingslayer. Roach will see to that. Right, Spy? I'm no spy, but you're mostly correct. An interregnum is chaos by definition. Rats like Baron Kimbolt and Count Maravel rule Temeria now, or strive to. But no one save old Natalis can restore true order. Natalis is far away and of low birth. The crown's simply out of his reach. Baron Kimbolt, on the other hand. Politics is secondary right now. Vernon, learn anything new about the Kingslayer? A week ago, I got a message from an informer in Flotsam. He saw Yorveth in the company of a large, bald man, not unlike the one you described. A week ago? Sounds like a cold trail to me. We need to start somewhere. The trading post is a few days upriver, in the forests that lie on the Adernian border. Yorveth's territory. Flotsam it is then. Triss, Yes? I'm a bit beat up. You look at my wounds. Let's go below deck. And I need you to tell me about Yennefer in detail. I want to hear it all, even the things you don't want to tell me, even the things that might hurt. Prepare to cast off! Clear the lines and all aboard! Line's clear, Captain! Зараз дивлюсь на палаючий замок і думаю, а може і не варто було рятувати Валета. Це неоднозначно. Honor's a curious thing. Честь дивна Honor штука. made Arian fight a mismatched battle Честь against the змусила might of Аріана Temerian. битися проти Facing Темерії. defeat, Honor told Arian Перед to bow his обличчям neck to save his men. поразки він віддав But себе that на same поталу honor переможця. prevented him from saving himself. Але це честь не дозволила йому врятувати самого себе. Life can't be easy for anyone who's unlucky Життя enough не to be може labeled бути a regicide. That goes triple for так. someone like Geralt. Could his luck get Чи any worse? могло йому пощастити I've known the менше? Witcher for a long time, and Я I'm знаю, sure the що king's courts and Відьмака давно, politics concern him і знаю, about що as він much as іноді last year's в'яжеться у snow. політику. But hey, Але ж life стривайте. doesn't always dole out what we expect, Життя right? ж не завжди обертається так, як Sometimes it ми even хочемо. forces us to associate with Іноді навіть unsavory змушує characters працювати разом like з такими Vern особами, як Roach. Вернон Роше. No, I'm not making any excuses. Ні, я не And вибачаюся. yes, І так, у мене I були had my причини. reasons. The Witcher spent most of the Відьмак way to проводив більшу Flotsam частину talking to someone. Long into the шляху до evening, Флодзама as розмовляючи. water lapped against the boat's side, І Triss Тріс told розповіла forgotten йому stories of his його unexpected забуті child спогади and his про toxic дитя relationship with a несподіванки sorceress named Yennefer. і токсичні Stories of a взаємостосунки life з чарівницею на stolen ім'я from him. Єнефер. Am I boring you? Я вам набрид? Don't set this tale aside. Не відкладайте цю Give me казку. just a few Дайте minutes мені more кілька хвилин, for і someone я розповім вам special's about дещо to appear особливе. in dire straits upon a scaffold. Прикольно. Шкода, що не переклали ці моменти. Ну нічого, в принципі, я думаю, я більшу частину зміг передати на ходу. Темерянсько-дірський кордон. 4 місяцями раніше. Довго готувалося вбивство. Та воно і не дивно, мабуть.
А це що за кракозябра? Класний в нього лук. Sheathe your sword, elf. I'm here to talk. Bow low. You stand before a head crowned. That of Demavend, king of Aedirn, by the grace of the gods, sovereign of the Pontar Valley, and so on. And you are? A friend to non-humans. I have an offer. Speak quickly and to the point. The Arakas will soon return, and I'd rather know all before then. I can add several more heads to this one. Each crown. Go on. Foltest to start with. I barely escaped in Aedirn. I'll need help. Access to your hideouts and maps of your secret trails. And the support of the Scoia'tael. I want no gold and have no interest in a killer's fame. Then why do you wish them dead? It's a long story. Your beast nabbed his neck. Time to go. Do you have a deal, elf? Назви істот трохи кульгають. Так. Не без цього. Ну, все це, я так розумію, машинний переклад. Або, хоча він, здається, з'явився до з'яви чатів GPT і всього подібного. Сьогодення. Розділ 1. Flotsam should be just beyond the point. We'll take the beach. Who's we? You and me. Reconnaissance. I'm coming too. You should stay behind. We can't be sure of the reception we'll get. Precisely why I won't let you go alone. Someone's got to look after you. That time of the month. What now? Ha! How goes it, Witcher? Добре. Так, а кого вони очікують тут побачити? В кого ти цілишся, друже? Witcher, we're waiting. Стьобана шкіра. О, до речі, це мої предмети. Мені їх таки повернули. Чудово. Тож, давайте нарешті перевдягнемося у свій обладунок. Де там вороняча броня? Так. Щодо рукавичок. Куртка блакитних смуг, ношені шкіряні, у мене рукавички травника. Ну, я не бачу, щоб вони були кращими. Оце цікавіше. Так, що тут у нас ще є? Мечі мені повернули. Арандіт. Махакамський рунний сігіль. Арандіт наче посилився, слухайте, він був. У нього були менші стати. Цікаво. Чого це раптом? Посилення броні. Мабуть, є сенс. Поки що. Так, зробити. Руни. Я не знаю, скільки я проходжу з цими мечами. Тож поки що не буду їх рунами затикати. Come on already. Що ще є? Witcher, we're waiting. А ти бігти можеш? Я ж наче кажу тобі бігти, ні? Come on already. Де? Ви де? Come on already. Witcher, we're waiting.
Hello. Друзі, а як вийти від вас? Water's cold as hell. Come on, А, я Witcher. зрозумів. Добре. Any Побігли. news from your secret informer? The port's blocked. Some merchants have been held up for months. What about roads through the forest? Yorveth rules the forest. Hello. Схема срібний меч відьмака. Прикольно. Ще одна руда, ще шкіра. Лута тут прям завалися. Дуже багато. Hello. Прям не певен, що нам стільки зараз треба. Пізніше, я думаю, знадобиться все. Добре. Бігти ми не можемо. Where are we? In a forest? Very funny. Who does it belong to? Yorveth, maybe? I know more about the Pontar Valley than you think. For instance, I know that Foltest stole this land from Demavend a few years back. I believe you had a hand in that. Так, куди ж ви такі прудкі? Наш відьмак відстає. I smell an elf. А я його чую. That's Vernon Roach, Special Forces Commander for the last 4 years, servant of the Temerian King, responsible for the pacification of the Mahakaman foothills, hunter of elves, murderer of women and children, twice decorated for valor on the field of battle. Yorveth, a regular son of a whore. I've long awaited our meeting. Laid plans, set traps, and now you appear in my forest of your own volition. You aided the man who slew my king. King or beggar, what's the difference? One dwan less. Так, цікаво. Where's your unit? Dispersed by a raiding party? They're exactly where they should be. I assure you, no humans can surprise the Squirtal. We need him alive. Know any useful spells? Get his attention. I need to focus. I'll try. Climb down and we'll finish this. I await. Ha! You're a man without honor, Vernon Roach. An insect I'll not duel, but one that I will crush. Seems like you spout the same old elven drivel. What do you mean, Witcher? I've seen your kind before. Proud and shay, sneaking around forests. Helpless, yet masking that with acts of increasing cruelty. I helped kill Roach's king. You call that helpless? Or would you call me a terrorist? No one will grant us our freedom, Witcher. We must win it for ourselves. You're just another old elf in a young elf's skin, using clever words to mask an obvious truth. Obvious, you say? This is not about race or freedom, or even vengeance. You're here because someone powerful told you to be. Someone who's using you. They may wear a crown, carry a magic wand, or even lead a guild. But be sure of this. It's not about your freedom, your rights, or your ears. Nilfgaard plowed you once. Now someone new does. Am I wrong? Those times are gone. No one will ever use the Squirtal again. Who are you addressing? Me? Yourself? Or the archers in those shrubs? Triss, now! Spars on what? Круто. That ought to discourage them. Triss, are you all right? Love. You should have charmed the archers. They're coming. Geralt, the spell's still working. Stay close.
Triss is spent, so no more butterflies. Let's get the fuck out of here. Back to the boat? There's even more of them that way. We must fight our way toward Flotsam. Who did you think it was? I'm not a Цього не доводилося psychic вбивати flower. Man who Спитаєлю. is a woman. At least I'll die holding a lovely ass. Mine. I'll hold this back. Come on, let's go. Stop shaking. You all right? Yes. Fine. What's happening? All I see are your boots. Where the hell is that trading post? I'm starting to think we'll make it. Wait. Barrier's waiting. Triss, Be quick! give me a bit more magic. Little. Carol, kill them now! Ще є. Схоже, ми тут не потоваришуємо зі спитаєлями. Меч блакитний гір. Прикольно. Принаймні, цього разу я можу брати багато мечів, а не тільки 3. Один з яких срібний. Squire salad sacking! Alarm! Squirrels! There's a mage among them! Ready yourselves! Ah! Нападати на місто вони поки не You know ризикують. each other? Rather well. But he has amnesia. I actually took the Witcher by surprise when I killed Foltest. Fear not, Elf. I know Geralt. I know his weakness. Хіба вони були знайомі до того, як тут все сталося? До гри? Too many spells at once. You can die from that. See that? Yeah, the Kingslayer and Yorvith. You all in one piece? Who are you? I'm a Witcher. Emiavar Emrys, spice merchant. A trader? In spices. Uh-huh. And the woman? My good man, we barely escaped death. Be so kind as to tell us where we might get some rest. We'll explain everything later. Very well. Head for the market square. You might be in time for the execution. Some ne'er-do-wells are going to hang. A dwarf and some bard. There's also an inn and a brothel. Oh yeah, the brothel sounds especially interesting. Take care now. Так. Гном Spice Барт. merchant. Not likely. Did you see that? Гном і Барт. А ну, одну хвилиночку. Мені треба дещо перевірити. Де це у нас відбувається? Everyone, the hanging soon. Так, це у нас ворота. Тоді це, судячи з усього, кран. Старовинний. Пересувається він доволі швидко. Я так розумію, це буде наше перше місто. Треба потихеньку вивчати. Розшукується живим або мертвим ельф Йорвет. Винятково безжалісний командир загону білок. Zoltan. Dandelion, my informer. Just great. What's the plan? We improvise. No killing. We'll take care of this, Triss. Так, цікаво. І що тепер робити? Geralt! Як він Geralt! Over here! Help! знову встряг в таке? Задовбав, скільки можна його рятувати? І дівчина з Коетель, і ще якийсь хлопець. Dog catcher. Step back, White One. What are they going to hang for? They don't look dangerous.
The charge is collusion with the Skoyatel. Dandelion, an elven spy? The bard's hanging for debauchery. What? The sentence was he's to hang for debauchery. And a sentence is nothing to scoff at! Are you serious? Listen here, people. Is profligacy now a punishable offense in the free kingdom of Temeria? Or are we in Nilfgaard? Piss off, freak! Or you'll have me to deal with. Think of the common folk, you're spoiling their fun. Well, freak he may be, but he speaks true. Debauchery's one of my favorite pastimes, but I don't want a noose placed around my neck for pursuing it. The soldier boys paid us a visit or two, though we didn't have much fun. Away with you, Margot! Go back to your brothel. Time to go? Fine. Тепер Well, Золтан hear чесай. this, people. He sure liked to parade about, but his willy wouldn't come to attention. Stop the execution. Shut your trap. The singer's to hang, and he will hang. This is a decent town. Whores and witches notwithstanding. Watch your words, guardsman! I don't know witches, but Margot's a decent woman! Shut it, all of you! Or I'll not vouch for what I'll do. Thinks he's tough, showing off his balls. Don't fret, people. I've seen the rot on them. I'm warning you for the last time, Margot! You wouldn't hit a lady. You're no lady! Leave the witcher be! Not room for one more deviant! Ай. Так. Want to square with the others? Come on up! Got room for one more deviant! You freak! Want to Старе square with the добре others? QTE. They'll hang anyway! Зате прикольніше, ніж перша частина. Блін. Вона, мабуть, і не була цим скетелем. Мерзотники. А цей краще б'ється. Ай. Серйозно. Там стражник на місці біг. Шкода, що я не бачив. Треба буде передивитися. Так, і що тепер буде відбуватись? What the hell is going on here? I said, what the arse fuck is going on? I'd like to report. Out of my sight, Clover. A few ploughing bandits and you can't even hang them. And you, stay calm, hands off your sword. Our scaffold embraces speeches and hangings. Which will it be? You have no right to hang them. Interesting. Because I'm the law in Flotsam. I take issue with that. Vernon Roach, officer of the king. Well, well. Blue stripes. The non-human hunters. Precisely. Anyone suspected of collaborating with the Skoyatel falls under my jurisdiction. And Dandelion? What's he accused of? He burned down a watchtower. What's your jurisdiction say to that? I thought so. Is that true? It might have looked that way, but I swear it wasn't my fault. I'd rather give you a thief. Relax. I'm joking. I hate thieves. We can put on another show. Bloody and serious this time, mind you. Or we can come to an understanding. Meaning? Give me a minute, would you? Listen here. You may have heard rumours of the tragic events that transpired during the siege of Lavalette Castle. Sadly, they are true. King Foltest is dead. It's likely that Skoyatel had a hand in this heinous murder. So you see, none of you can feel safe. That is why today, wagons with armaments will roll out into Flotsam's streets. I hereby declare a state of emergency.
await orders. Prepare to fight, and ready yourselves to avenge your fallen king. Now disperse. Go to your homes. Я майже як кіно дивлюся. What about them? They'll not hang for now. Let's say I'm reconsidering their cases. The scaffold's no place for civil conversation. We'll talk at my home. Your friends are free for the time being, but they're not to leave town. Come after dusk. I'll be busy till then. There's one more thing. Welcome to Flotsam, Witcher. Ласкаво просимо до Флотзама. Нічого не скажеш, тут весело. You were really going to hang us. I don't know. I didn't mean to torch that watchtower. Everything's all right, Dandelion. Let's get out of here. Oh, we owe you a get out. Thank you. Time to hit the tavern. Come on, Dandelion, you need a stiff drink. And while we're at it, I'll tell you an edifying tale of local hypocrisy that conceals lechery neath a veneer of courtesy. Except nothing can hide the stench. Ну, мати машина добротно переклала. Так, не посперечаєшся. Насправді, таких ось курйозних випадків мало. Ну, наприклад, нафтобаза, так? Спалили нафтобазу, у замку Лавалеттів була ціла нафтобаза. А у мене зависла гра. Або вона зараз розвиснеться за хвилин 30, або доведеться перезавантажувати. Тарам, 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 тарам. Можна було б якийсь музичний мотив на це написати. Схоже, вона зовсім тиво. Як давно я зберігався? Я зрозумів, я подумав, що ти так поважно звернувся до машини, типу мати машина, як Омнісія у Варгаммері. А ти мав на увазі матюки. Добре, я зрозумів. Так, грі-каплик. Що робимо? Ctrl-Alt-Del, диспетчер завдань. Вирубаємо гру. І пробуємо її перезапустити. Знову це проблема. Мені, мабуть, треба міняти жорсткий диск. Прошу вибачте мене на пару хвилин. Сходіть, приготуйте собі чайочку або чогось подібного. Мені треба перезавантажити комп'ютер. Це не гра зависла. Це відпав цілий жорсткий диск. Не буде. Так, ну ми на місці. Має все працювати, поїхали. Продовжувати. Клянуся богами. Так, цікаво, де ми там зупинилися. Добре, хоча б майже весь діалог вдалося передивитися, всю цю катсцену. Взагалі, от граю гру, іначе фільм дивлюся, насправді. Ну, це, мабуть, таке враження, поки я ще не зустрівся зі звичайними ігровими моментами, де треба там сходити вбити 10 накарів, прибрати 15 утопців, ну і так далі, і так далі. Таке точно десь буде. Власне, яка РПГуля без такого моменту? Так, чатик теж оновився. Все, ми в грі. Все працює, значить вийшло доволі швидко. Так. Дошки оголошень. Вау! Контракт на Ендріак. Зіткнувшись з нахабством і звірячою загрозою істот, відомих як Ендріаги, турбуючись про людей, комендант Бернард Лоредо вирішив оголосити винагороду за винищення цих тварюк. Сміливець, який назавжди очистить територію від цієї нечисті, отримає щедру винагороду з рук Луїса Мерса і буде занесений в міські літописи як справжній герой Флотзама. Луїс Мерс, міський канцлер. Беремо раз. Контракт на накарів. Слухайте, оце набагато цікавіше зроблено, ніж минулого разу. Так, цим оголошується, що комендант Бернард Лоредо оголосив щедру винагороду за знищення накарів в околицях торгового поста. Ці потвори мають бути знищені раз і назавжди. Хто візьметься за цю роботу і успішно її виконає, буде винагороджений опуклим мішком оренів, а священику буде оплачено проведення молебнів в ім'я нашого героя протягом 28 днів. Луїс Мерс, міський канцлер. Флотзам миле містечко. І не кажи, сенсей. Проголошення помилування Дмитра. Дмитра. Що тут вже такого Етван наробив, що його тут осудили, а потім помилували?
Цікаво, що тут наче і немає таких квестів на вбивство певної кількості монстрів. Вау, це взагалі круто. Та хай буде відомо, що бандит Дмитро розкаявся і попросив прощення за свої мерзенні діяння. Комендант Лоредо, відомий своїм милосердям, відпустив йому провини і прийняв Дмитра назад у суспільство. Таким чином, всі ордени на арешти винагороди за голову Дмитра знімаються. Луїс Мерс, міський канцлер. Слухайте, у мене одразу дві ідеї народилися. Давайте то ще новіше. Хай буде відомо, що бандит Пригожин розкаявся і попросив прощення за свої мерзенні діяння. Комендант Шойгу, відомий своїм милосердям, відпустив його провини і прийняв Пригожина назад у суспільство. Амінь. А друге, хай буде відомо, що бандит Медведчук розкаявся і просив прощення за свої мерзенні діяння. Ну і так далі, і так далі. Скільки він заніс цьому Луїсу Мерсу за це, так би мовити, помилування? Контракт на троля. Влада шукає сміливця, що вб'є Клас! Що вб'є дебільного троля, який причаївся біля зруйнованого мосту на кордоні з Ейдірном. Звір може бути переможений будь-яким способом, аби його перемогли. Вбивця троля буде щедро винагороджений, відповідні податки і збори вже відраховані, і отримає вдячність тероризованих жителів Флотзама. Луїс Мерс, міський канцлер. Так. На голові клубок лісових трав, підборіддя викладено річовим очеретом, барбер Флотзама чекає. Барбер? Тут є барбершоп. Слухайте, клас, просто клас. Так, повний спектр послуг перукарні, включаючи стрижку бороди, гоління під ключ. Це типу як? Знімаєш голову, віддаєш, через півдня повертаєшся і забираєш. А також кровопускання, скривання та дренування фурункулів, стрижки. Все за доступними цінами. Зуби, видалені ковалем через дорогу. Що? Завітайте до моєї книгарні, погортайте старі фоліанти, поки чекаєте. Ейнар Гаузель. О, це дуже прикольно. Неприємності з тролями. Виріште до лігва троля. Не сказано вбити. Контракт про накерів. Дізнайтесь про них більше. Ну так, я не зустрічав таких істот в попередній частині. І Ендріах теж. Потурбувалися про те, щоб додати нових істот. Молодці. Емер? Welcome. Не знаю, хто ти. Greetings. Олаф? Just don't start any brawls. Peace and quiet. Get it? Of course. I've got my eye on you. Так, давайте торгувати. Ти розумієш, кому ти погрожуєш, дівчино? Так, де я, де вона? Це, я так розумію, я. І ржавий сталевий меч на продаж. Гвалхір хай залишається, довгий. Ого, оце я набрався. До речі, вагу можу вже переносити під 300, але вона майже повністю заповнена, треба продавати зайве. Сталевий меч, короткий меч, мала палиця, ще мала палиця, меч. Додаткове озброєння, меч Блакитний гір я ще не оцінював. Добре, це хай буде. Скільки всього. Штани мага, ну я не знаю, важить всього 2, можуть і згодитися. Це не треба. Шкіряна куртка, броня скільки? Стійкість до кровотечі, завдання шкоди від магії, стійкість до кровотечі. Нічого собі, рукавичок набрали. Довгі шкіряні рукавички. Шкода, що зараз не можна порівняти з тим, що в мене було. Шкода від магії зменшується. Орні оголошення, не кажи. Поношені чоботів. Фігня. Бойова куртка блакитних смужечок. У мене таке враження, що вона може десь знадобитися, до того ж якість епічна. Давайте не продавати епічні речі просто так. Меч Блакитний гір, чарівник, Галахір, комон, звичайна собі річ. Якщо звичайна собі річ, то може є сенс продати. З іншого боку, всього 12 копійок, точніше 12 візимських гривень. І всього один слот під камінчик.
Шкода мені розставатися з таким мечем, насправді. Все мені може знадобитися, все. Слухайте, а у мене досі 181 з 300. Забагато. Про драконів солдатські накази віддаємо всі 4, немає сенсу від них. Про драконів я, здається, не читав. Культ Мілітера читав. Повстання Візімана читав. Про драконів не читав. Ну от, епічні речі якось не хочеться продавати. Це у нас що, алмазний физл, залізна руда, тканина цілих 40. До речі, оці шкіри тканини багато важать. Мені треба знайти якісь епічні, наче з DLC. Ясно. Мені треба знайти якийсь сховок, куди можна було все ховати зайве. Рецепти хай будуть. Рецепти ж... гляньте, вони теж важать. А без рецепту я, мабуть, нічого не приготую, правильно? Ну скажи, сенсей, рецепти треба, чи як в першій частині, раз прочитати досить? Інструменти. Мотлох, залізний перстень, кам'яний палітурка. Це більше схоже на якийсь неправильний ліфон, ніж на палітурку. Ну, наче поки що все продали. Меч з блакитних гір продаю. Він гірший за ті, що в мене є. Ну, принаймні не треба шукати специфічних торговців. А тут все їсть. Бере все. А може я підійду ближче. Повернувшись в крамницю через добу, ви виявите, що через деякі з придбаних вами речей знову доступні. Це добре. Так, а в тебе що продається? Їжа, так? Добре. Що в нас взагалі по грошенятах? 545 оренів. Не так і погано. Людмила. Ха. Ясно. Так, ну що, побазікаємо, потім вже підемо по додаткових квестах. Damn, that was close. Innkeep! Vodka! Triss Marigold. Lice eat me, but you are a treat to behold. Just a little pale. Magic takes its toll, but I'll be all right. Good to see you and your beard again. Can somebody tell me what happened? You set off a month ago for Zoltan's wedding. That got fucked. There will be no wedding. Did you hear about Foltest? Rumors travel faster than the wind. Winds and rumors. I want to know the truth. I want to know how Foltest died. And the dragon, was there really one there? And who rules Temeria now? Dandelion, calm down. You'll choke on your liquor. No wedding, Zoltan. The Breckenrigs broke off the engagement because some limp prick put it about that I joined the uprising in Vizima. My would-be Popper-law refused to let a rebel firebrand join the family. Innkeep, where's our drink? It was like this. We got to Mahakam a week after the Grandmaster died. Bought Zoltan an absolutely grand doublet, a pair of Garibaldi Krakows, and as a gift for Eudora, a jade stone as big as my fist. You were broke as a joke by the time Dandelion threw me a bachelor party at an establishment called the Tight Lane. Next day, we went over to the Breckenrigs. They welcomed us in, sat us down, and proceeded to discuss the superiority of Mahakaman mining know-how over any other. And that went on until dinner. Just when I thought I'd learned more than I ever wanted to know about mining, they served the soup. You could have held a pen drop. Old Breckenridge rose and he says, "A real dwarf works a mine, not chases fame on the battlefield." You'll never believe this, Geralt, but they served duck blood soup. It was as black as tar. They must have dropped lumps of coal into the pot. Eat, Breckenrick says, then proceeded to slop 2 full bowls of the shite. Old goat. Hope his mind caves in on his head. Triss, you're the expert. Tell us who's in charge now. It's chaotic and getting worse. The old families are fighting for supremacy, no holds barred. Baron Kimbolt and Count Marivelle, I bet. Among others. After the assassination, while Geralt was in the dungeon, the lords convened in a field near Lavalette Castle to choose a new ruler. 3 days they debated, and it looked more like a bazaar than a meeting of nobles. Except the trade was in court and ministry positions, spheres of influence, royal privileges. Humans. In spite of several duels and 2 poisonings, no king was chosen. Civil war was in the air.
Did they ultimately resolve anything? No, it ended as usual. Sadly, John Natalis remains our only hope. Ah, the victor at Brenna, and Foltest's most tried and true field commander. During the deliberations, he was several days' march from Lavalette lands, with an additional 2,000 armed men in tow. He's to keep the peace until a rightful monarch is chosen. He could find that ruling is to his liking. Natalis is a soldier at heart. He's not suited to rule, and I don't believe he even wants to. He's got the army behind him. Which is why he can guarantee peace. Well, a tenuous one, sure, but that's always better than civil war. Besides which, he's deeply in debt to a dwarven bank in which Philippa Eilhart as sorceress holds significant stake. Пакети акцій. Щось там ще було прикольне, але вже трошки підзабув. Тільки він не Джон Наталіс, а Ян Наталіс. Я так розумію, Ян, Джейк, це ж типу від Джейкоб, чи ні? Чи Янус? Ну, коротше, вирішили локалізувати на англійську мову. Так. Where were the mages? Aye. Where were the grey eminences of this world when they were truly needed? They weren't invited. Neither was I. But if not for their intervention, or rather that of a few influential sorceresses, Baron Kimbolt would have taken the throne. I was invited to sing at his court once. Afterwards, he refused to pay me, and the food was awful. No way I'll stay in Temeria if he's crowned. I think I've heard enough about politics. Laredo said you're working with the Scoia'tael, Zoltan. I have done many things in my life, Geralt, but I have never stooped to banditry. The Scoia'tael don't consider themselves bandits. But I am no Scoia'tael. Since when have you worked for Roach? Hey, nobody said a word when you went out to save Temeria from the Grand Master and his mutants. Relax, Dandelion. I was just asking. Do what you want. You're an adult, kind of. That wasn't very supportive. Laugh away. At least I decided to do something constructive. You used to spy for Redania. Now you're spying for Temeria. Some might call you a traitor. Ever tried to live off of poetry alone? The truth is, I'm a citizen of the world. As long as I don't serve Emperor Emir, I'm not doing any harm. Leave him be, Geralt. You play the spy a bit, get bored and drop it. You know how he is. Так, давайте ще про дракона. The dragon. Well, the dragon appeared, and that's all I know. But where did the Lavalettes get a dragon? We heard it fought on their side, huge as a barn, they say. Dragons don't usually take sides. Maybe its lair was nearby and it just felt threatened. If you hadn't driven it off, Foltest might not have taken the castle. Maybe. We'll never know for sure. Цікаво, дракон намагався завадити Фольтесту. А може дракон не хотів допустити Фольтеста всередину, щоб його там не вбили? Цікаво. Foltest's killer lay in wait in the tower, where the Lavalettes had hidden the royal bastards. He was well informed. Wait a minute. What were you doing there? I was protecting the king. After the first attempt, Foltest began treating me as his lucky charm. He ordered me to be at his side during the battle. The dragon separated us from the rest of the army. The killer disguised himself as a monk, a blind one at that. He let Foltest greet his children, waited until I had walked off, then cut the king's throat from ear to ear. How did he flee? Jumped out a window into the river below. Yorv and Scoia'tael were waiting in a boat. It was planned. And you're chasing him because he murdered the king? I was accused of the murder. I need to clear my name. Besides, I looked him in the eye before he escaped. He's a witcher. Then some brave Temerian soldiers showed up, piled on me, and knocked me out. Save yourselves, good folk! The beast attacks! Знову звір. We better get out there. Someone's casting spells. Ого. А ти хто така? What sort of sorceress are you? A lot of good you did. Can't you hear me?
Why didn't you help him? He's alive, isn't he? The beast nearly pulled him in the water while you stood staring like a calf at a shit-covered clover. Watch your words. Where's this beast? Ask her. Geralt. Ah, I guess we knew each other. Oh, look here. Birds of a feather. Let's say I've heard of you. Master Witcher, this is foolish. The beast near pulled Sozek into the depths, and you're simply chatting with this damsel. Кого він ледь не затягнув? Клас, слухайте, з цим перекладом, я думаю, ми ще нарегочимося. Шала жде Транкільвіль? А чого вона його жде? Може вона колись дождеться свого Транкільвілю, га? Так, Сосик. Сосик. Ім'ячко. All right. What happened? I came to Flotsam to kill the Kayran. Kayran? The monster that has effectively blocked the port. A moment ago, I had the good fortune to see it in all its splendor, but the local folk scared it away. Good fortune? You hear that, Sozek? That was some good fortune for you. Why's the beast in the port all of a sudden, eh? Summoned by the witch, perchance? To see it in all its splendor. Sozek doesn't look too good. Lay him inside somewhere. Right, we've dawdled enough already. Come on, lads, let's go. What's this? I was ready for a rumble there. Shut it, and come on. I apologize for interrupting, but I am Louis Merce, and I am chief person in charge of all matters related to monster hunting in Flotsam. It is in this capacity that I must inquire if you're willing to attempt to resolve the problem of our so-called Kayran, the beast that now blocks all trade traffic on the river. So, Witcher, are we willing? I usually work alone. I was here first, and I'll not relinquish this contract. My way or the highway, as the locals put it. Fine. Your way it is. You must contact the merchants on the waterfront as regards any rewards. Madame de Tanseville has, I believe, already conducted some preliminary negotiations. That I have. In that case, don't let me keep you. А на нього підвіска і не переливається. Закоркована, мабуть. Triss, how long must I wait for you to introduce us? Sheila de Tanserville, advisor to Queen Zulika of Kovir. Kovir's a long way north. True. I had my doubts if the Kayran was worth the journey, but those were dispelled with what it showed today. Here to hunt down some ingredients? Triss Merigold. Sharp as ever. You're thinking that... Troll eyes, ghoul venom, virgin's blood, all those disgusting marvels we take from dying species to throw into the cauldron at Sabbaths. Right, Triss? Absolutely. Virgins are a dying breed. Oh my, your sense of humor seems to be intact too. But enough of these pleasantries. Tell me, Geralt, you saw the tentacle. What do you make of it all? The beast must be huge. Maybe inhabited one of the Pontar's tributaries before, hunting animals. Then it grew for some reason, and hunger drove it to seek fresh pastures. And on the Pontar it found trade barges burgeoning with obese, slow-moving merchants. They're partly correct. Cedric claims the Kayran emerged from the northern swamps approximately 1 month past. Cedric? An elf, formerly a Scoia'tael. Strange bird, but he knows quite a bit about the area and its living wonders. I need to look around, find out a few things. An investigation, witches' rituals, extracting secrets and such. More or less. I'll talk to the merchants about the reward, pay Cedric a visit and get back to you. You'll find me at the inn. I've rented lodgings there, on the upper floor. You know the inn's also a horror house. Thanks for the warning. Певно, місце невеличке, що доводиться поєднувати такі об'єкти. А ну. My way or the highway. Цю саму фразу сказала Switch Neo, коли той сідав в автомобіль в фільмі. Дискотелька? Ні, просто людинка.
А що, власне, будемо робити? Поговорити з торговцями на набережній. Судячи з усього, Кейран – це головний квест, так? Тому треба спочатку познаходити всі додаткові. Чародійки тут одна одну люблять, та я вже помітив. Але іноді вони влаштовують трійничок з відьмаками, так? О, можна на корабель зайти. Істив. Кожному придумали ім'я. Оце насправді прикольно. Звісно, жодних унікальних реплік. Але кожному вигадали ім'я. І це круто. Попрацювали. Добряче попрацювали, нічого не скажеш. Ever seen the river monster, the Karen? I have, but I'm not the talkative kind. Speak up. The monster's as big as a barn, with giant tentacles. Snatches men from boat decks and cattle off the shore. It's slimy like a snail, but fast as a thirsty vampire. Зрозуміло. Так, небезпечна істотка. Нам би рівень підняти. Я оце думав, може досягти нового і підняти одразу 2. Ну добре, давай. Давайте замедитуємо. Персонаж. Оу, та тут і так 3 таланти вже набралося. Добре. Отже, що будемо робити? Перенаправ відбиття стріл радше, так? Парирування. Розблоковує здібність парирувати удари з усіх напрямків. Зниження шкоди при парируванні з повною наснагою на 100%. О, це непогано. Кидати кинджали. Мені не дуже сподобалася механіка з кинджалами, тож я ще подумаю щодо цього. Відбивати стріли – це прикольно. А це ще й можна відбивати стріли в того, хто стріляє? Нічогенько собі. Це вже, правда, з розряду фантастики, ну... Добре, і хай оце буде. Все. Начебто магія, шлях заблоковано. Ну, нічого, скоро там буде 7-й рівень, тоді вже зможемо. Так, напої мені зараз не треба, вибачте. Щодо алхімії, я можу зварити щось зараз. Рецепт кіт, ластівка. Давайте кілька ластівок зваримо. Ой, можна з інших складників. Чудово. Я думаю, більше не треба. Все, вилазимо. Зручненько. Справді зручно. Ну то що, куди побігли? Це знову оголошення про Йорбета. Угу. До місцевого губернатора треба підійти поночі. Поговоріть з торговцями на набережній. Що у нас взагалі за квести є? Можна мені показувати лише ті, які активні, будь ласка. О, глосарій. Так, це ми читали в книжці. Точне повторення. Лузіма розташована там, де сходяться важливі торгові шляхи. Столиця Темерії мальовничо розкинулася на березі озера Візіма в долині річки Ісмена, притоки Понтара. Місто розділене на 4 жвавих квартали, в яких проживають тисячі людей, які приймають мандрівників з усіх куточків світу. Тут знаходиться і королівський палац, і двір, а ще місто може похвалитися безліччю ринків, храмів, кузень, крамниць, банків, майстерень, нафтових баз, заїжджих дворів і борделів. Оскільки наша розповідь не стосується безпосередньо Візіми, на цьому я закінчую свій опис і закликаю зацікавлених звернутися до інших джерел. Все це типу любисток написав, я зрозумів. Ну, до речі, гарний художній хід. А що там у нас була ще за книжечка? Про драконів. Колись дракони були звичайним явищем. Їх влада над континентом була абсолютною. Драконячий вогонь був прокляттям міст. Драконячі апетити – постійною загрозою для перших колонізаторів. Проти цих створінь виступали маги. Для боротьби з ними були створені відьмаки.
Сьогодні дракони майже вимерли, зрідка трапляються вилохвости та слизарди, але ці істоти для драконів те саме, що бродячі коти проти тигрів. Дракони були поставлені на межу вимирання професійними мисливцями, такими як славнозвісні грабіжники Рубайли з Крінфіда. Алхімічні складники з тіла дракона є одним із найдорожчих і найбільш затребуваних магами. Справжнім делікатесом вважається смажений хвіст звіра. Їх можна було ще розводити, якби вони всі були нерозумні. Але ми точно знаємо на прикладі дракона Вілентремента, що бувають дракони розумні. А отже, просто так з ними битися. Так, перегляньте рівень знань. Стоп, атрибути, а де це дивитися? Де це дивитися? Алхімія. Почвари. Дракон. Ага, я зрозумів. Характеристики. Воу! Воу! Готові? До вечора літератури. Новенький. Цей солдат придбав нібито чудодійний амулет і щиро вірив, що його сила захистить від всього лихого. Мені одразу згадалася сцена із Мулан. Пам'ятаєте там? Ця тату має захистити мене від зла. І тут таки утримає кулаком по пузу. Зрозумівши, що колон марний, Геральт повідомив про це новачку. Вдячний за попередження, зроблене раніше, новачок не лише повірив у невинуватість Геральта, але й допоміг відьмаку сховатися від стражників. Таким чином, чесність виявилася найкращою політикою, принаймні іноді це спрацьовує. Грав Ечеверіва, той самий, якого ми пристрелили з арбалета, точніше з балісти. До того, як він вплутався в повстання проти короля Фольтеста, сер Ечеверіва був відомий своєю доблестю і завзятістю як лицар, довівши це не на одному турнірі, як кінному, так і пішому. Але доблесть і завзятість нічого не варті перед обличчям балістичного болта, і тому хоробрий Ечеверіва поплатився життям за свою нерозумну участь у повстанні. Артур Тайлес. Хоча й він не показував цього, але зустріч з Тайлесом стала для Геральта тоді великою несподіванкою. Вони вже зустрічалися в минулому за досить неприємних обставин, і на згадку про ту зустріч у лицаря залишилося обличчя, вкрите шрамами. Цього разу Тайлес вийшов сухим з води, відьмак обмежився кількома їдкими словами. А де це ми його перестріли? Це раз, а друге, це ж, здається, той самий, який напав на Геральта, і Геральт був змушений боротися з ним так, щоб поранити його власним залізячем, так? Це ж той самий Тайлес. Я щось тільки не зрозумів, де ми встигли його у грі зустріти. Прото-ієрей. Цей церковний сановник, впевнений в своєму божому захисті, зустрів непроханих гостей різкими словами. Але все ж піддався на вмовляння і розповів, де король може знайти свого незаконного нащадка. Ейнар Гаузен. Окрім того, що Ейнар Гаузер був добре обізнаним книготорговцем, він також був вправним перукарем. Виявивши це, Геральт дізнався про єдину людину у Хлодзамі, яка могла б щось зробити з його волоссям. Головні персонажі – Мері Луїза Лавалет. В минулому мені неодноразово доводилося бувати при дворі Лавалетів. Мене завжди зустрічали і приймали так, як це відповідало моїй славі та талану. Баронеса Марія Луїза була дуже милою дамою, її краса повністю розквітла. Волосся темне, губи чуттєві. Як і про багатьох жінок, що вийшли заміж за значно старших чоловіків, про неї ходили численні чутки. Серед них стверджувалося, що вона мала любовний зв'язок із самим королем Фольтестом, і що монарх був батьком її молодших дітей. В монастирі був, так? Я тоді зовсім не зрозумів, що це той самий Тайлес. Так, Тріс Мерігольд. Чаклунку Тріс Мерігольд я знаю давно, адже вона одна з найближчих подруг Геральта. Молода, симпатична, талановита караока магиня з Марібора майже не нагадувала мені хіхікаючу пустунку минулих років. Сміхотливо, я б сказав. Її знання, здібності та вірність завели її далеко. Героїня Соддена відома як 14-та з пагорба, бо її помилково вважали 14-тим магом, що загинув в тій битві. Вона входила до королівської ради короля Темерії Фольтеста. І хоча кажуть, що прихильність монарха справа непевна, адже свого часу король вигнав з Темерії всіх магів,
Тріс зуміла завоювати довіру Фольтеста. Щодо Відьмака, то кожен, хто був би свідком дружби Тріс з Геральтом, кожен, хто бачив їх разом, легко підтвердить, що у цих двох було багато спільного. І загальновідомо, що старе полум'я ніколи не згасає. З цих причин, після смерті Фольтеста, чаклунка вирішила, що найбільше допоможе Відьмаку, залишаючись поруч з ним. Незважаючи на те, що її становище при дворі опинилось під загрозою, вона спрямувала всі свої сили і здібності на допомогу Геральту, до якого досі мала почуття. Мене тоді там не було, але я чув розповіді про демонстрацію сили, яку Тріс влаштувала на тому пляжі біля Флотзама. Хоча вона була ослаблена і ледь притомна, чаклунка зуміла втримати магічний бар'єр, і троє вціліли від стріл скоятелів завдяки їй. Нікого не здивувало, що Тріс була знайома з Шеалою де Тансарвіль. Уважний спостерігач неодмінно помітив і прохолоду в їх привітаннях, а також явну неприязнь Тріс до старшої колеги. Геральт з Рівії. Погляньте на нашого героя. Підданий мутаціям і суворим тренуванням з мечем, чаклунством в дитинстві він став над людиною, вбивцею почвар. Завжди без гроша в кишені, явно не в наших іграх, і часто зневажений тими, кого він захищає, він блукає світом у пошуках роботи. Доля мало милосердна до нього, нагромаджуючи перешкоди на його шляху. Але він іде далі. У нього більше докорів сумління, ніж у жебрака бліг. Сумніви переслідують його, навіть коли бандити кидаються на нього з ножаками на дорозі. Чи хороша він людина? Навряд чи. Чи намагається зберегти свою людяність? Я вважаю, що так. Ви повинні знати, що Геральт з Рівії одного разу загинув. Або принаймні всі вважали його загиблим. Під час різанини в Рівії він намагався захистити нелюдів і зазнав непереборної поразки. Поміщений у човен, він поплив в Уімлу, у королівство, де нарешті знайшов спокій. Але ненадовго, через сили, про які буде сказано пізніше, Геральт повернувся якраз вчасно, щоб захистити свою давню домашню фортецю відьмаків, а потім розпочав місію з повернення викрадених з неї таємниць. Принагідно він взяв участь у повстанні скоятелів, розгромив потужну злочинну організацію. До речі, це відповідає тому, як ми пройшли першу гру. І вбив великого магістра ордену полум'яної троянди. Весь цей час зростала його слава коханця. Що ж, ось такий він, Геральт. Наче всього цього недостатньо, він потім запобіг замаху на короля Темерії Фольтеста і став одним з найбільш довірених людей монархам. Так, тут читати, звісно, ще доведеться багатенько. Король Фольтест. Озираючись назад, його королівська величність король Фольтест був безумовно винятковою особистістю у порівнянні з іншими коронованими особами того часу. Цей король Темерії, принц Соденський, суверен Паунтару та Махакаму, а також старший захисник Брюги, Ангрену, Ріверделу і Еландару, був твердим та рішучим правителем, як, я гадаю, і слід було очікувати від когось, хто брав такий багатий титул. Він був з тих людей, що при ударі видають звук, що свідчить про те, що вони виковані зі сталі, а не зліплені з пташиного посліду. Не будучи одруженим, він вів недбале особисте життя. Замолоду, ще будучи принцем, Фольтест прагнув продемонструвати, на що він здатен. А здатен він виявився на багато що. Широко відомий його любовний зв'язок з рідною сестрою, від якої у нього народилася старша донька Ада. Так само, як його пізніше прихильність до баронеси Марії Луїзи Лавалет. Обидва стосунки мали, так би мовити, важкі наслідки, і в обох випадках Геральт опинився посеред халепи, що щось чинилось. Фольтест, напевно, ще живив почуття до своєї колишньої коханої і вирішив рятувати дітей, які були плодом цього роману. Він боявся, що інакше вони стануть козирями в політичній грі, знаряддям інтриг. Щойно Фольтест прийняв рішення, ніхто і ніщо не могли стати на його шляху. Смерть сильних світу цього не завжди відповідає їх життю. Удар був настільки несподіваним, що навіть відьмак не встиг вчасно зреагувати. Лезо кинджала пробігло по горлу Фольтеста, правителя Темерії, чисто перерізавши його, і кров витекла на підлогу храма сонця. Так загинув один з наймогутніших королів півночі від руки вбивці в одязі ченця. Яскір, він же Любисток. Писати про себе завжди незручно, але я не можу ухилитися від цього обов'язку. Намагаючись попередити будь-які звинувачення в упередженості, я обмежусь найскромнішими нотатками, що стосуються лише найбільш відомих фактів. Яскір, а насправді Вікон де Летенгов, хоча титули не мають значення, дипломований трубадур,
Викладач Оксфордського університету. Викладач. Любисток. Викладач. Де любисток, а де викладач? Що це за викладач, який взагалі відсутній на робочому місці? Ну, або, можливо, він був там якийсь час. Особа відома у суспільстві як чарівник, поет, чепурун і неперевершений коханець. А також відомий своєю скромністю, мабуть, так? Майже всі, хто живе на північ від Ярухи, чули про нього, а ті, хто не чув, або хами, або простаки, або і те і інше, внаслідок чого їх думка не має жодного значення. Яскір відіграв значну роль у найважливіших подіях епохи. Він кохав, він боровся, вів переговори, набував величезних знань, навіть забороненого гатунку. Його твори – свідчення часу, але справжню славу йому принесли зворушливі поетичні тропи. Важливо у цій історії є те, що Яскір був другом Геральта з Рівії, можливо, його єдиним справжнім другом. Про Золтана всі забули. Він був довіреною особою, порадником і супутником Геральта в нещасті, бо в товаристві Відьмака неможливо було відчути вдачу. Те, що робив Геральт, Яскір правдиво переказав, і не варто вірити тим, хто звинувачує цього скромного літописця в конфабуляції. Він такий скромний, як Буданов точний передбачувальник. Так, обережність, чеснота, яку я завжди сповідував, зобов'язує мене промовчати про обставини, за яких в особі Вернона Роше я почав співпрацювати з темерійською розвідкою. Досить сказати, що в житті кожної людини настає момент, коли, стикаючись з великими подіями, вона не може залишатися байдужою. Ось і я не лишився осторонь, коли на моїх очах творилася історія. Відданість справі привела мене тоді до Флотзама. Там, через прикрий випадок за участю близнюків з місцевого борделю, стражника, собаки, кота і масляної лампи, я опинився на ешафоті в міській площі, з якого ледь врятувався, ледь не втративши життя. Так, давайте ми почитаємо інших трошки пізніше, так? Не все, бо на читанку тут зараз ще хвилин 40 піде. Треба походити і по грі трошки, розбавляти контент, так би мовити. Солістки білого мирта. Ну, як завжди, можна хапати все підряд, це вам не Skyrim. І взагалі не древні скрутки. Так, то у нас хто? Ви дякуєте клієнтів. Стоп, ти хто? Як тебе там звати? А, Дой. Я подумав, що Дон. Вже збрався жартувати. Тут зовсім, до речі, не зрозуміло, хто може представляти інтерес, а хто ні. І я досі не маю жодного місця, де можна було б зберігати свої речі. Можливо, треба буде повернутися до шинку? Таємничий купець. Що продаєш? Місячні руни. Руна Ізгіт. Кровотеча плюс 8. Здоров'я плюс 25. Зменшення пошкоджень на блоці. Руна покращення меча, просто пошкодження плюс 5. Ну, така собі руна. Оце прикольно. Схеми, алмазний пил, атистовий пил. Цікавенько. Тут не можна ніде якихось міток залишити. Оу, у нас є мапа, при тому класна мапа. Кейрен, питання ціни, купець. Сюди, мабуть. Oh no, I'm not talking to a freak. Wait a minute. Be off, or I'll call the guards. Ясно. What do you want? Heard you have a problem. Ah, if only we had just one. Highways washed out, forests full of bandits, a river beast blocks the port, and tolls that'll rise. Can't help with the tolls, but the monster's a possibility. A sorceress said the same, but we've yet to see any results. She's asked me to work with her. And who's to pay your wage? That's what I'm here to discuss. The sorceress was to manage alone. You can split that reward if you wish. Чому б ні? Авансу випрошувати не будемо. Подвійний гонорар як справі. Поверніться до мене, коли з вас вистачить Флотзама. Ага, я зрозумів. Have it your way. But if the sorceress fails, you'll be stuck here with your goods till winter. Your losses would be far higher than the cost of hiring me. See you. Wait a minute there. No need to get cross. Time is coin. I understand that very well.
If your participation will expedite the matter, so be it. We'll add 2 fistfuls of orans, though our pouches will be empty. It's a deal. Now tell me what you know about the beast. You're the Witcher, damn it! I've no knowledge of these things. Who could tell me more? That ploughing elf, Cedric, most probably. He's supposed to know all about monsters. Where can I find him? In the village, outside the walls. Now leave me be. Добре. У мене є таке враження, що що написав... Коротше, до перекладу доклав руку Таляр. Оголошується, що за вбивство Кейрана, ненависного річкового звіра, призначена багата нагорода. Розмір нагороди не уточнюється. Boss, why the hell are we stacking and restacking this? Bloody hell! Welcome. Питає, чого ми все переставляємо, якщо порт однаково заблокований. Як казав Рейнор, пора припинити бездіяльність і почати видимість діяльності. Питання ціни. Так, ти у нас хто? Просто охорона. Цим не додали ім'я. Можливо, доведеться цей корабель штурмувати. Welcome, а самі не пропускають. Ну, добре. Зараз ще треба буде розібратися з географією міста. What's in these crates, boss? King Vridank's treasures. And in those? The Amber Room. Welcome. Він щось там сказав про те, що в одному з ящиків багатства якогось короля, це короля Реданії. А про другий ящик він сказав, що там щось бурштинове. Цікаво. Так, це той самий купець. Так, перш ніж мені все грабувати, насправді треба все ж таки знайти місце, де все це можна було б використати. Ну добре, давайте все ж таки спочатку наберу. Тим паче, блакитна метеоритна руда. Вау! Оу! Скільки тут всього, і все це можна отак от вільно забирати. Навіть не турбуючись про скритність. Хе-хе. Ясно. На що можуть знадобитися лісоматеріали? Цікаво. Ти мене випустиш? Ні? Пусти. Дякую. Так. Ще пиломатеріали. Тут цілий склад рознесли. Це часом не шинок. Пастки. Точно. Ну, пастками, я думаю, будемо користатися. Ти хто? Ясно, це не шинок. Каже, ласкаво просимо. А що тут можна здобути? 18 гривень. Купа складників, навіть не треба їх шукати просто по всіх усюдах. Зомбі молоток б'є, значить, любить, знайшли. Так, добре, виходимо. Так, це у нас що? Що ти мені не розкажеш, що це за мітка? Бертольд Канделерія. Таємничий купець. Ну добре, погнали шукати. Well, I had an inkling and it didn't disappoint me. It was a long voyage to this cesspit, but it's about to make sense. Voltest's killer, live and in person. How are you? Happy and healthy? Can't complain. I am delighted, really. But you see, it's a long way back to Vasima, and I'd rather not dawdle. I lost a load of time looking for you. No reason to waste any more talking, then. Bon voyage. Listen, Jester. You're worth more to me alive, but if need be, I will take you back as a corpse. You choose. All right. Give it a shot. Drop your sword and put your hands together, or I'll not vouch for what... Shut up. Go ahead. Try to kill me.
No need to fear those witches' tricks. I've got a turtle stone. Ну, спробуйте. He's got the bundle. Don't fuck this up. Hit the freak. Hit the freak. Ага. Ай. Так, ясно, якісь бандюки змогли вбити цілого Геральта. А це все через те, що ним я керував. Погано, що їх троє, тому що і так би я міг їх оглушувати, а це завжди залишається якийсь один. І, як правило, це той, хто зі щитом. Давайте трошки тільки сюди, до питання ціни, бо я помилився з сейф-лодом. В принципі, недалеко підійшли. Щоправда, вийшов я цього разу з іншого боку. Ну, це не проблема обійти. Треба зустріти знову тих бандюків. Можна, в принципі, випити зілля для боротьби з ними. Де тут у нас напої? Знову закинув пляшку в текстури. Не дбає Геральт про оточуюче середовище? Геть не дбає. Ну, спробуйте ще раз, шановні. Well, drop your... Shut up. No need to fear those witches' tricks. I've got a turtle stone. Hit the freak. Hit the freak. Чудово, одного відрізали, тепер можна перейти на Ірден і впоратися з тими, що залишились. He's got a wanted man here. Grab him, boys. He's got a bundle. Don't fuck this up. Добре. Ну, нормально. Впорались. Але, думаю, це далеко не останній такий горлоріз, який вирішив причепитися до нашого відьмака через вбивство. Так, мотузкова драбинка? Нічого собі. Це може десь знадобитися. Пиломатеріали. А це гном чи половинчик? Нізушек? Здається, гном. Ордер на арешт. Ордер на арешт. Геральт з Рівії. Цим оголошується всім, що відьмак на ім'я Геральт, уродженець Рівії, вчинив злочин королевзгубства, вбивши Фольтеста, короля Темерії. Як вбивцю та зрадника, Геральта з Рівії засуджено до полум'яної смерті. За його лов і передачу відповідним органам влади пропонується щедра винагорода. Хто принесе голову злочинця, отримує половину зазначеної винагороди. Винагороду отримують і ті, хто надасть достовірну та підтверджену інформацію про місце знаходження злочинця. Обережно, він озброєний і небезпечний. І ці бандюки явно не читали останній пункт.
То все? Принаймні мої плакати тут не висять. Так, це у нас ринок. Greetings. Mind if I take a look at what you have in stock? Certainly. You're welcome to. I'm Fioravanti, a merchant. Not to be nosy, but weren't you hired to kill the Kairan? I've had my fill of this place, and I'll be glad when the blockade is finally lifted. The reader won't let you traders out until it suits him. Seems he needs you here for some reason. What's that supposed to mean, damn it? Is he organizing some international trade fair? I'm a subject of King Demavend, and I tell you... Demavend's dead. Ah. Now, if you don't mind, can we get down to business? А, можна з ним пограти в кості? Добре. О, ви бачили, як він голову викривив? Це що таке? Це він вампір, а може хтось ще гірший. Ну, добре. Так, тут зараз найголовніше не викинути кості геть зі столу. П'ятірка, п'ятірка, четвірка, двійка. Коротше, пара, так? У нього... Ой, якось незвично так дивитися. У нього дві пари. О, капець. Перекинув одну кость. А мені перекинути чому не можна було? Так, що за... Стоп, стривайте. Чого він кидає два рази, а я один? Ну чо? Знахабніли? Що це за правила такі? Може, давайте він просто поставить собі на стіл шістки і скажемо, що він переміг? Чим не гра? Так, добре. Так, кидаємо кості. Не бачу способу якось поставити інший ракурс. Я навіть не бачу, що там випало. 5-5-2-2. Тепер у мене дві пари. А, все, я зрозумів. Це я затупив і не кинув як слід. Все. Перекидаємо одну кость. Все, я зрозумів, в чому була проблема. Опа, п'ятірка. Непогано. Фулл хаус. Що приємно, це без двох, що граємо без двох раундів. Що, давайте ще раз. Бачу п'ятірка, шістка, п'ятірка, ага. Так собі, звісно, варіанти. Ну, перекидаємо ось ці. Ставку, звісно, піднімаємо, в разі чого можна переграти. Ти програв. Погнали заробляти. Цікаво, як багато можна його з ним грати. В першій частині були обмеження. В якийсь момент у гравця закінчувалися гроші. Ну, поки що я не помічаю такого, щоб тут прям так підмахльовували, як це було у першій частині. Ей. Щось я не те зробив. Так. Кепсько, здається, дуже кепсько. Жодної комбінації від слова взагалі. Ну, у мене лише сподівання, що в мене випаде трійка. Або буде пара. Або знову випаде одиничка. Коротше, дуже поганий варіант вийшов. Що там у нього? Але у нього те саме? Ні, у нього пара. Брешу. У нього стрейт. До речі. Маю пару, я програв. Хоча він перекинув майже все. Оу, норм.
Youngsters Так, ну я screaming думаю, не будемо days, надто you цим man завживати, wearing так? tights. Що тут у нас ще є? Привіт, синку, з'їж You should що-небудь. pray more. А це ж, здається, шинок, так? Так, це шинок. Питання, чи є тут десь сховок? Давайте торгувати, нічого більше. Ти що мені скажеш? Теж тільки Who торгувати wants more beer? Stay і away. нічого іншого. How can the commander of a Temerian garrison just piss all over the commander of Foltest's special forces? The blue stripes aren't exactly popular among common folk, in case you haven't noticed. Like anyone who does the dirty work. But Laredo's a soldier. The worst scum gets posted to dumpy border towns like this. Incompetent fools who show off their authority to a bunch of grimy peasants. Король Демавент мертвий, давайте кинемо кості. Його кості. Непогано, непогано. A little town deep in the forest, terrorized by Skoyatel. You should be in your element, Roach. Flotsam isn't just any old town, Geralt. Temeria, Redania, Kedwin, and Edirn. The largest kingdoms in the north. Know what they all have in common? The Pontar Valley, a strip of land they've been battling over for generations. Exactly. And here's Flotsam, on the border between Temeria and Edirn, with Kedwin lying in wait just the other side of the marshes. At the very edge of the Pontar Valley. Stuck in the middle like a candle up the arse. The north's most important trade routes meet here. Every caravan has to come through Flotsam, and anyone who wants to place their cargo on a boat on this section of the river has to bear Laredo in mind. They say Henselt of Kedwin has gathered an army and is heading for Vergen. The Pontar Valley will be on fire soon, while we, Geralt, are sitting in Flotsam, the gateway to the valley. I'd like to believe it's pure coincidence and the killer just followed the squirrels here. Naive to say the least, Witcher. Цікавенько. Отже, тут вже планується якась війна, і ці північні королівства, ну, насправді, не знаю. Нільфгард, він тут поганий тільки тому, що він завойовник, так? Але на відміну, наприклад, від тої ж Рашки, Нільфгард несе цивілізацію. Це найбільш розвинена країна. А що роблять північні королівства? Та вони постійно гризуться через якийсь дріб'язок. Так, це вже було. Давайте ще одну репліку. We arrived in Flotsam, we saw the killer, we've pissed everyone off. What next? If the Kingslayer's in Jorved's care, we'll have to get them back. If we go out into that forest to look for elves, all we'll find is our own death. We'll visit Laredo as invited. Maybe a hick heading a bunch of imbeciles, but this is his territory and he could prove useful. So long, Добре. Stay away. Greetings. О, тут щось внизу є. Червоні ліхтарі. Я, здається, зрозумів, що тут внизу. Мені б знайти сховок. Якийсь, хоч щось. Де можна було покласти свої речі, не боячись. О! Ха-ха, ось і він. Що продаєш? Мотлох, ясно. О, ну нарешті. Сховок, я так розумію, безмежний. Ну, що ми сюди скинемо? В першу чергу цей. Складники, мабуть. Я поки не збираюсь нічого готувати. Ремісничі елементи. Схеми майже нічого не важать, тож не бачу сенсу їх перекидати. Мотлох, я так розумію, мотлох це саме те, що можна продавати. Із унікальних речей складаємо Велхір і бойову броню. Ну, власне, і все. Що там у нас тепер по вазі? О, 62 з 300. Причудово. Що я там хотів? А, так, продати зайве. Тут, здається, кулачні бої. Можна щось пограти тут трохи.
Давай мотлух. Стоп. Ось так. Чудово. Що тут у нас відбувається? Можна з вами? Do my eyes deceive me, or are you Witcher Geralt? What can I do for you? My cousin from Vizima claims you're good at dice. I can play. If word gets out that we've a good contender, better players are likely to show up, and the stakes will rise. Maybe even Eine Gauss or someone would look at us. Його навіть не чути. So, will you go? Not right now. Так, добре. What do you want? Зіграємо ще раз. I'll play you if you... Ага, добре. What's going on here? A competition, brother. With the port closed, we're bored off our asses. Care to take part? What are the rules? Маєте бути The клавіша contenders put продати their coin мотлух. down, Добре. winner takes all. The fighting rules. Drop your opponent and make sure he stays down. Complicated. So, are you fighting, brother? Давайте. He's a fresher like you, brother. Good for starters. Put your coin down. So, what'll it be? Звісно, по максимуму. Gentlemen, let the dance begin. Wait till he drops his fucking guard! Та він же здихля. Я щось не дотис, так? А, я зрозумів. In the kidneys! Так, це вам не Mortal Kombat. А уявіть, якби сюди то вклали справжній файтер а-ля Mortal Kombat. Це було б весело. Wait till he drops his fucking guard! That was fucking poetry. Up for another, brother. Давай. Who's up next? Cor Bransel, known as Flip-Arse. Strange name. Does everything backwards. Sleeps in daytime, drinks before he eats, and tells women to get dressed before he plows them. Flip-Arse. Show us your orange. So, what'll it be? Весело. Більша ставка. Погнали. Gentlemen, let the dance begin. Punches lights out! Але тут, я гадаю, буде важче кітюї. На тобі, пенделя. Left hook! Watch out for the left hook! А він здоровезний. Hey, champ. What? I can tell you're a serious contender. Far too good for this drunken riffraff. Believe you me, I know what I'm talking about. So? I don't know you. They call me King Ziggy because I pay like a king. If you want a taste of fame and riches, look for me by the inn in the evenings. I'll take you to the right place. Wouldn't want to get on your bad side. Up for another, brother. І що, я так розумію, це Who's up нескінченно? next? I knew you'd end up fighting each other. Who's that? Tidy Tib. The bastard eats honey straight from the hive, drinks for 4, and some say he can hang a bucket full of water from his cock. You better get a solid coin pouch ready. So, what'll it be? Так, ну поїхали. На 25 гривень граємо. Gentlemen, let the dance begin. Ой, не те. Принаймні другу клавішу натис правильно. In the kidneys! That was fucking poetry. Congratulations! You dropped some of the toughest brawlers. Well done. Tournament's over. Punches lights out! Чудово. Перемогли. Щоправда, вони досі б'ються, ну. То вже таке. А де ці гравці в кості? Щось я їх... А, я зрозумів. Care for a game? Давай. Щоб кинути кості, рухайте мишкою, швидкість напрямок. Порада, будьте обережні, щоб не скотити кості за межі дошки.
Ви мені розказали, як мені їх... Ага. Це наче все одно зарахувалося. Опа, вилетіло. Так, 6, 6, 5. Ясно, перекидаємо в розрахунку на сет. Не вийшло. А, хоча дві пари. Дві пари це більш-менш, але у нього... А, у нього якраз сет. Зрозуміло. Я помітив, що я програв. Нічого, переграємо. Кості навіть у такому виконанні це суто питання дачі. Пощастить, не пощастить. Звісно, можна зовсім допустити помилку та викотити кості за поле, ну тоді ти програєш, тому що ти так погано вчинив. Але... В цілому це все базовано на удачі. Ось, наприклад, 3-3, а у нього 4-4, 6-6, дві пари. Ну, мені трендець, що я можу сказати, хіба що випаде трійка. Так, то... Ага. Вони навіть ще не докотилися, а він же зняв рахунок. Алло. Хіба це чесно? Так. Як на мене, тут можна, якщо спробувати, то збільшити вірогідність свого виграшу. Тобто, залежно від того, куди і як ти кидаєш кості. Це цікаво. Кожного разу вони сідають в іншому порядку. Бачили? Так, давай. Кручу, верчу, заплутать хочу. Так. Опа, 5-5, здається. Так. Це п'ятірки чи шістки? О, у мене сет сходу. Це добре. Перекидаємо. У розрахунку на каре. Не вийшло. І я знов програв, а що у нього там випало? А, full house. Ну, звісно. Так. Беру свої слова назад щодо того, що тут не підтасовують. Left hook! Watch out for the left hook! Keep staring. Скільки ж разів це буде тривати? Отже, що ми маємо? Пара, а у нього теж пара, при тому така сама. Єдиний варіант – це шукати п'ятірки. Обожнюєш кості? Ну, це, певно, на любителя. Мене вони трохи бісять, особливо з минулої частини. 4-4. Маємо дві пари, я знов програв. Що там випало? А, сет. Ясно. Карта? О, нафіга я це зробив? Так, а ну давайте трошки назад. А! Ну так, звісно, коли текст писаний, то зрозуміти його інтонацію іноді буває важко. Добре. Ну тоді ти мене розумієш у моєму ставленні до цього спорту. Непогано, сет сходу. А у нього теж сет, але менший за мій. Давайте перекинемо лише одну кость. У сподіванні випити або 4, або 3. 3, так? Так, каре. От цього разу він програв. Каре перебити непросто. You win. Чудово. Так, кого там ще треба перемогти? Тебе? Ясно, не тебе. А де третій? Ти? Care to roll some dice?
2-2-2. Маємо сет. Противник має пару. Добре. Перекидаю одну. У сподіванні отримати п'ятірку або трійку. Четвірка. О, пощастило. Добре. Бо він тут міг легко перемогти. But I want a chance to win my coin back. Знаєш, з Геральтом не вийде. Він як цей Фандорін, він завжди перемагає. Просто ніхто не знає, що у Ераста Фандоріна є сейф-лоуд. Ну що, тепер ти Зімбабве зіграєш зі мною? Care for a game of dice? Shall we roll a few rounds? Що випало? 3-3-3. Непогано. А, фул хаус. Я не буду перекидати. Маловірогідно, що він переможе. Угу. You won. Care for a rematch? No. Try Einar Gorzel from the Craftsman's District. Beat him and who knows? Maybe even Sendler will agree to play you. Thanks. Left hook! Watch out for the left hook! I can't believe my own eyes! Добре, що тут у нас ще є? Вітаю, я Геральт. Ну, я так думаю, можна звідси тепер іти. Найголовніше знайдено — це сховок, куди можна покласти свої речі. Так, 28 гривень, 34 гривні, ще 3 гривні. Вдало зайшли. Аж захотілося передивитися той фільм, звідки ця фраза. Кірка. Ясно. О, тут скільки всього. Все підбираємо, все хай іде нам на користь. А тут що? Ага, ще одна така сама кімната. Я б сказав, аж надто розкішна для якогось там забитого борделю. Сокира. Забитого від слова бити. Це у нас що? Шпагат. Ясно. Ну, добре. Ого, багато розмов. Можна після цього трошки почитати. I'm having flashbacks, Dandelion. What have you remembered? My own death. I saw that with my own eyes, as I've told you many times. Yennefer gave her life to save yours. I thought you might have remembered what happened afterwards. I mean, how the devil can you be here now? I hear you, I see you, you're breathing. I mean, you're just alive. Dandelion, I've had a flashback or two. I don't know everything yet. So, Mr. Master Spy, what's new in the world of politics? Bards singing about anything interesting these days? Eddern's in trouble. Henselt and his great army are nearing the Pontark and will ford it and strike any day. Well, we haven't had a war in a long time. Like all little boys, he likes to play with his soldiers. But I don't think Kedwin will have an easy time of it. Eddern's borders are guarded by Saskia the Dragon Slayer. Who's she? Some mercenary? A peasant girl and self-proclaimed commander of something called the Edirnian Voluntary Militia. Fighting women and bards who play politics. These are strange times. Норм бордель і адміністратор порядна жінка. Буває таке. I need information. Anything that could help me track down the Kingslayers. I only know gossip. Things folk have been saying since Demavend's death. People are throwing out blame left and right. One day it's the elves, another the Nilfgaardians, then it's Rivians. Let me guess. The suspects also include a Zerrikanian alchemist and a group of halflings. Bold theory, that. But the mob comes up with even better ones. Know what?
Frankly, the most worrying effect of these assassinations is the chaos they've unleashed in people's minds. What do you mean? I mean chaos. People don't know what to think, who's good and who's evil. And these are tough times. Who knows what's going to happen? You gave Vernon a full report on Flotsam. Seen anything unusual around here? They've got some amazing women at the brothel. You should take a look. One of them. You know what I mean. A town like any other. It's got a harbor, an inn, and a stinking muddy river. That's what an ordinary man would say. But we poets also look into people's souls. And things are not good. I saw a robbery sanctioned by law. Town watchmen laughing as they confiscated goods, all the while talking about how they'd finally bring order to the town. I saw drunken thugs beat up an elf woman while no one even flinched. I know these things happen everywhere, but here, it's not motivated by hatred or misguided attempts at meting out justice. People are driven by cold calculation, always looking for opportunities to get a little richer. I know you. I can see you're dying to ask me. What is it? All right, fess up. What happened to Foltest? Want to know the version that is yet to make it to Flotsam? The king died in mysterious circumstances. The Witcher Geralt, his sword covered in blood, was discovered standing over his corpse. Did you kill him? This'll stay between us, I promise. The killer escaped before I could get him. I'm being set up. So what are you gonna do? Run around swinging your sword hoping the killer walks into range? I don't have to. The killer's in the forest with the Squietal, and he knows I'm here. We'll find each other. Geralt, please don't do anything stupid. Don't stick your neck out. If Laredo finds out you were involved in Foltest's assassination... Добре. Good to see you, Zoltan. What are you doing so far from home? It's a dog's life, Geralt, I'll tell you that much. You work your fingers to the bone for 6 years, you listen to the tirades of that old tyrant Breckenrig, you buy jewels, then she breaks off the engagement. And there I was, learning a gavotte. Fuck it. Out of sight, out of mind. Farewell to Eudora, the forge in Novigrad, and all the world's Breckenrigs. I'm a plain merchant, and I've made my peace with that. How are those biceps holding up, Zoltan? Hard as a bull's bollocks. Arm wrestling's a dwarven pastime. We ought to try it sometime. I'll arm wrestle you anytime. Now, even. Show me those bull's bollocks, then. Прикольно. Your hands like a vice. It wasn't easy. If you ever run into my old mates Yarpin or Sheldon, promise me you'll take them on. They'll be surprised. Нема моцних. Знайдіть інших суперників з армреслінгу на заїжджому дворі. Цікаво. You look strong. Care for a little contest? До речі, в плані керування воно трохи наче з заповільненим FPS-ом. Треба якийсь час, щоб звикнути. Експелярмус, шановний. Too strong for me. Here's what you're owed. You ought to give Wiry Wilkes a shot. Спробуємо. А ти хто такий? You'll not have an easy time with me. Ну давай. Як ти здихля збираєшся з відьмаком? Змагатися. Ну, хоча за характеристиками тут наче у нього дуже непогані показники. Так, є. Strong man you are. Here's your coin. You should take on Big Max. Так, і де ж той ваш великий Макс? Ага, це ти. You're a Давай. strong lad, but I'm no wimp either. Wanna take me on? Давай. Грошенята нам треба. Look, people! Wonders and miracles!
Навіть Тріс прийшла подивитися. Ай, тихо, тихо, тихо. Тихо, назад, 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 назад. Ай. Є. Фух. Хе-хе. Це було складніше. By Veo Patis's balls, you're strong. Your winnings. There's someone else. No one's beaten him yet. Who? Bartholomew Bargy. You'll find him in the village. Я зрозумів механіку. Так, ну що? Того худого на шиї ельфійські вуха? А ну, стривай. Ні, людські. Хе-хе-хе. А це цікаво. Він що, з кривоухової баюри? Чи як його правильно називати? Так, ну добре. Я думаю, варто почитати. Так, глосарій, дике полювання. За переказами та свідченнями очевидців, дике полювання, дикий гін викрадає людей, змушуючи їх приєднатися до своєї божевільної галопади у небі. Особливо багаті її жнива напередодні або під час Великої війни, як це було кілька років тому у Новіграді, коли після прольоту дикого гону безслідно зникло більше 20 людей. Деяким з викрадених вдалося втекти від кавалькади назад у світ живих, але історії, що вони розповідали, були такими незвичайними, що їх завжди вважали божевільними. Так, характеристики. Фіораванті. По-справжньому заповзятлива людина. Купець Фіораванті знайшов нішу, яка приносила йому пристойний дохід. І хоча його спеціалізація була надзвичайно вузькою, саме це стало запорукою успіху. Адже секрет комерції полягає в тому, щоб бути ексклюзивним постачальником певної категорії товарів чи послуг. Таким чином Фіораванті продовжував займатися бізнесом, не дивлячись на вимушену зупинку у Флодзамі. Так, Вернон Роше. Або Рош. Така людина, як Вернон Рош, є в свиті кожного монарха. Сміливий, рішучий, готовий виконати будь-який наказ. Люто ненавидимий при дворі, він знає, що лише вірність та служіння королю утримують його на своїй посаді. Рош був лідером блакитних смуг. Спеціальних сил короля Фольтеста, який прославився до того ж боротьбою із скоятелями та придушенням багатьох нелюдських спільнот. Саме під його командуванням підрозділ зажив слави. Своїми вчинками Вернон заслужив прихильність і довіру Фольтеста. Одне слово короля і відкидався стрімголов у вогонь, запитуючи лише, скільки йому бути там і тримати оборону. Такою людиною був Вернон Рош на той час. Вернон виявився проникливим, коли відмовився навідріз вірити в провину Геральта. Занадто багато речей було потрібно пояснити, і командир блакитних смужок вирішив ризикнути співпрацею з підозрюваним, щоб вийти на справжнього вбивцю Фольтеста. Так він зберіг вільність своєму королю навіть після його смерті. Продовжуючи своє приватне розслідування, Вернон попрямував до Темерійсько-Едінновського кордону, де сподівався знайти підказки про місце знаходження королегубця. Завдяки своєму найкращому інформатору Рош знав, що чоловік міг переховуватися серед скоятаелів, розташованих в околицях торгового пункту Флодзам. Таким чином, королівський пес Вернон Рош знову вийшов на полювання. Перелік досягнень і героїчних вчинків Вернона Роша майже такий же довгий, як і перелік звірств та розпусництв, які він начебто здійснив на цьому шляху. Фактом є те, що, як свідчать написи на стіні Оксфордського університету, умиротворення нелюдів – це все одно, що валяння в багнюці. Всі брудняться, як правило, кров'ю. Буссі Лавалет. Будучи тоді ще зовсім юнаком, Буссі вже виявляв гордість і пихатість, точніше впертість, характерні для лавалетів. Дехто, щоправда, пояснював ці якості тим, що король Фольтест був його батьком. Анаїс Лавалет. Дочці баронеси Марії Луїзи Лавалет на той час виповнилося лише кілька літніх років. Чутки про те, що король Фольтест був її батьком, дали початок багатьом можливим подіям. Вес. Світловолоса Вес стояла осібно від решти загону Вернона Роша. І не лише тому, що була єдиною жінкою в елітному формуванні загартованих горлорізів та шибайгорів. Її дівоче обличчя і струнке тіло виділялося б навіть, якби форма не підкреслювала їх. Бо є в жінках-солдатах щось таке, що притягує чоловічий погляд. І Вес не була винятком.
Однак читач не має бути введений в оману цим описом. Членство у блакитних смужках заробляється не гарною зовнішністю, а вмінням, рішучістю і часом безжальністю. Той, хто зневажає Вес, дорого заплатить за недооцінку цієї молодої жінки. Через свою стать Вес іноді отримувала завдання, де її краса була важливішою за бойові здібності та ефективність. Рош неодноразово використовував Вес як свій козир. Любить любисток себе хвалити. Це точно. Шиллард Фіц Остерлен. У цій історії з'являється багато північних королів, необачних і розважливих, влюбливих та фригідних, хоробрих та боягузливих. Читач повинен легко переконатися, що якби зняти з них корони, а замість скіпетра дати вила, меч, пачку банкнот або козяче яблуко, вони були б такими ж людьми, як і ми з вами. Чого, однак, не можна було сказати про імператора Нільфгаарда. Біле полум'я, що танцює на курганах ворогів, чия тінь падає на всі події, які я записував. У даному випадку ця тінь була представлена Шиллардом Фіц Остерленом, неперевершеним дипломатом, який розпочав не одну війну, щоб закінчити її, приймаючи пошану від переможених. Аріан Лавалет. А чого цей, Чого Імгир просто не найняв місцевих куртизанок і не поставив їх дипломатами по всіх королівствах? Деякі люди таке практикують. Старша дитина баронеси Лавалет, Аріан, поза всяким сумнівом, був сином її старого барона. Вихований як лицар, він прагнув відстояти чесноти цього стану, високо цінуючи мужність і доблесть, прагнучи кожним своїм вчинком втілювати їх у життя. Конфлікт, що охопив його, напевно, викликав у нього надзвичайний дискомфорт, оскільки в його основі лежала честь матері та родини, проти якої стояли широко обговорювані чутки про любовний зв'язок між баронесою та королем Фольтестом. Незважаючи на складну ситуацію, молодий лицар відважно командував обороною родового замку, маючи намір не поступитися ні п'яттю землі. Побачивши, що подальший опір безнадійний, Аріан здався, склав зброю і віддався на милість короля. Доля вічно розважається з цією метою, любить грати з нами в каверзи. Вона знову звела колишніх ворогів разом, коли обидва втекли з-під земель під величним маєтком родини Лавалеттів. Честь не дозволила гордому юнакові втекти з родинного осередку, коли він опинився у ворожих руках. Аріан прийняв рішення, яке означало для нього неминучу загибель. Але він його прийняв без вагань, запечатавши своєю жертвою найкривавіший розділ в сімейному літописі Лавалеттів. Король з губця. Замаскований під сліпого ченця, таємничий вбивця заскочив Геральта зненацька. Проявивши надзвичайну витримку та блискавичні рефлекси, не кажучи про акторський талант, він вбив короля на очах відьмака. Потім він вислизнув у вікно сонячної башти, перш ніж Геральт встиг його схопити. Переживши падіння неушкодженим, вбивця втік за допомогою когось із скоєтелів. Інформація, якою володів Вернон Рош, підтвердила те, що бачив Геральт. Чоловіка, схожого за описом на короля з губцю, бачили в компанії скоєтелів біля торгового посту Флодзама. Знайти його здавалося єдиним шансом для відьмака. Демавент. Його тут навіть не показали. Справді ми ж його не бачитимемо. Демавент – син Вірфуїріла, правив королівством Еедір, яке сильно постраждало під час останньої війни з Нільфгаардом. Прихильник авторитарного правління, він вважався нелюбом до нелюдів. Він часто радикально виступав проти скоєтелів, хоча й пускав слину, коли партизани чинили різанину над його власним народом, оскільки це виправдовувало каральні експедиції, які він з задоволенням посилав у передгір'я Долблатани. Він також не соромився ув'язнювати і катувати погромників, вуличних пророків, що втручалися в його політику, тому не дивно, що багато хто не міг дочекатися його смерті. Незважаючи на це, його піддані не могли не бути здивовані його загибелю, адже не кожного дня коронована особа забарвлює своєю кров'ю підлогу палацу. Йорвет. Кажуть, що всі ельфи гарні, що вони такими народжуються. У випадку з Йорветом хтось вирішив це змінити, позначивши його обличчя потворним шрамом, який ельф частково ховав під багряною хусткою. Йорвет був живою легендою, невловимим ватажком загону скоєтелів, члени якого і не думали складати зброю, продовжуючи війну проти людей. Розповіді про його подвиги і його глибоку ненависть до Тхойне малювали його більш схожим на мстивого привида, ніж на людину з крові, кісток і плоті, істоту, я б скоріше сказав.
Деякі джерела стверджували, що Йорвет був союзником королезгубця, а отже причетним до нещодавніх подій, але перша зустріч Геральта з ельфом принесла мало відповідей і закінчилась тим, що лучники з Коетеелів обрушили на них смертоносний шквал вогню. Дійсно, тоді здавалося, що ельф буде відповідати відьмаку лише стрілами. В очах декого на кшталт Лоредо чи Роша Йорвет був звичайним злочинцем, руки якого заплямовані кров'ю невинних. Дійсно, перелік тих, кого він зарубав у своїй боротьбі за свободу, міг би легко конкурувати з кількістю балад, романсів та частівок у моєму репертуарі. Золтан Чівай. Гном Золтан Чівай – наш з Геральтом близький друг, з яким ми познайомилися, коли прибиралися лісами та нетрями Брюги та Соддену, в той час, як довкола вирувала війна, а на великих дорогах гриміли копита нівільгарської кінноти. Як і багато його родичів, він пізніше воював під Бренною у складі добровольчого загону Махакам, підрозділу, який зробив великий внесок у перемогу, хоча цей факт, на жаль, ігнорується більшістю хронік. Після війни він хотів зайнятися бізнесом і навіть не думав про те, щоб взяти собі дружину, але доля розпорядилася інакше. Золтан неодноразово доводив відьмакові свою дружбу, охоче ставав на його бік в будь-яку скрутну хвилину, спростовуючи тих, хто стверджує, що кожен гном – злобний, агресивний сучий син, якому немає діла до людської долі, і що співіснування з ними неможливе. Я знаю багато нелюдів, і якщо щось і заважає співіснуванню, то це невігластво людей, а також їх злоба і невдячність. О, так. Кажуть, гном і за друга повіситься, але Золтан опинився в моєму товаристві на ешафоті з іншої причини. Місцева влада звинуватила його у змові зі скоетеелями, а цього зазвичай достатньо, щоб отримати головну роль у розвазі на кшталт ранкової страти. Бернардо Лоредо. А повернути ні? Ага. На момент цієї історії Бернар Лоредо був комендантом міської варти річкового порту і торгового пункту Флотзама. Він добре підходив для цієї посади, яскраво демонструючи це своїм брутальним і жорстоким підходом до дотримання закону, відправлення правосуддя в місті. Цей хамський ветеран темерської армії був цілком задоволений своїм призначенням в цю глухомань, оскільки перетворив прикордонне поселення на власну вотчину, в якої правив за допомогою страху і сили, щось типу Мукачевського котла. Виносячи і виконуючи вироки за власною примкою. Мені тоді пощастило уникнути зашморгу. Незважаючи на моє найглибше бажання протилежного, це був не останній раз, коли ми бачилися з Бернардо Лоредо. Незважаючи на підтримку димової завіси, законності та правопорядку у Флотзамі, Лоредо ставився до нелюдів так само прихильно, як імператор Емгир до прихильників демократії. За найменшого приводу Бернард з задоволенням позбавив би торговий пост і його околиці від всіх, хто не був людиною, використовуючи будь-які доступні засоби. Ян Наталіс. Здається, що кожен другий, кого ти зустрічаєш, брав участь в останній війні проти Нільфгаарду. Такі часи, в які ми живемо. Але найкраще ми пам'ятаємо тих, хто залишив свій слід в аналах того конфлікту. Ян Наталіс, констебль Темерії, є одним з таких людей. Верховний головнокомандувач Об'єднаних сил Півночі в битві при Бренні. Наталіс відважно бився, мудро командував і зробив величезний внесок у перемогу, незважаючи на те, що ворог переважав його чисельністю в 2 рази. І він не зупинився на досягнутому після битви, навпаки, переслідував ворога, розгромивши його Некнунтіус, Кладіс, або майже так, залишивши лише кількох відсталих, які втекли за Яругу. За свої подвиги Іоанн Наталіс був щедро вшанований, а площа в Зімі тепер носить його ім'я. Після смерті Фольтеста Наталіс тимчасово виконував обов'язки регента Темерії. І останній персонаж на сьогодні. З досвіду знаю, що маги не позбавлені жадоби до влади. Серед одних лише чаклунок, чимало тих, чиє чистолюбство спонукає їх смикати за ниточки, рухаючи королями та іншими могутніми силами цього світу. Ефектно повелівати стихіями, викликати джинів, гнути долю, диктувати королівські прокламації або хоча б змусити інших їсти курку столовими приборами. Саме тому такі маги, як Шелот де Танцервіль, відома як ковірська самотниця, стояли окремо від інших. Пані Шеала, як відомо, не втручалася в політику, принаймні так, щоб це було помітно. Натомість присвячувала свої дні науковим дослідженням. Сувора, спокійна, зібрана. На відміну від інших чаклунок, вона не виставляла на показ свої жіночі принади.
Ви теж перевели погляд наліво. Так, руки на столі тримайте, будь ласка. Так. Вона не фліртувала з чоловіками, не вихляла перед ними задом за кожної нагоди. Хоча, і тут я маю залишатися вірним собі, світ, безперечно, був би набагато біднішим без типових чаклунок. Причина присутності Шали де Тансаравілі у такому глухому містечку, як Флотзам, спочатку була загадкою, але швидко з'ясувалося, що вона потрапила туди через Кейрана, річкову почвару. Адже чаклуни залюбки використовують органи екзотичних істот в якості складників для магічних препаратів. І Шиала не була винятком. Добре. Так, тут у нас ціла купа квестів. Тут теж, до речі, є чого почитати. Нічогенько собі. Нічогенько собі. Ну це вже будемо читати наступного разу. А поки що зупинимося тут у шинку і продовжимо наступного разу. Справді, 2,5 години пролетіли, майже нічого не зробили, зате, я сподіваюся, було цікаво. Бережіть себе, всім гарного вечора. Обов'язково побачимось. Я так собі гадаю, післязавтра. Stay away from me.